как война закончилась, и все вернулись по домам, и никогда этих россиян уже не было. Писали листи та малювали для військових з Миколаєва, Харкова та Херсону. Так дітлахи долучилися до акції «Лист на фронт». Я дуже вдячна, що ви нас захищаєте. Поки хтось сидить вдома, вони воюють за наші серця. Я хочу, щоб на Україні і в всьому миру був мир. Щоб ніхто ніколи не воював і щоб всі були радісні і довольні. Я хочу вам пожелати. Будь ласка, вставай. Покажи, що ти намалював? Я намалював українські танки, які знищують російських окупантів. Я хочу, щоб наші українські воїни вернулись додому живі і здорові. Слава Україні! Слава ЗСУ! Після того, як листи відправлені, діти чекають на відповідь від військових. Отримали їх 12. Одним з перших був 8-річний Лев Пузаков. Звернення воїнів 28-ї бригади зачитали для всіх. Дякуємо тобі за це. Ну а поки тобі добре слухатися дорослих і добре вчитися. Малюк, все буде добре, війна закінчиться. І ми всі повернемося додому. Я був так рад, коли отримав відповідь. Я чекав його все время. Волонтери надіслали військовим 3 пакунки з листами дітей, малюнками та творчими роботами. Сьогоднішні планують відправити 25 серпня. Робили їх в Одеській бібліотеці. Що може зробити бібліотека у цей час? Просто видавати книжки, проводити заходи. Це вже ми робимо і робили, і будемо робити. Але треба щось таке, щоб дати зрозуміти нашим захисникам, що вони насправді кого вони захищають, що це дійсно потрібно таких дітей, таку країну, наше місто потребує їх захисту. Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.